Вот она беременна, сейчас мама. Очень хорошая собака. Це Андрій Яровий. У 2014 році, коли розпочалась антитерористична операція, він разом з друзями почав допомагати військовим. У мене були друзі за кордоном, присилали сюди і гроші, і присилали речі. Ми все переправляли на наше військо. За півроку чоловіку прийшла повістка до військкомату. Каже, в мобілізації йому відмовили. Я узнав, що документи мої не пройшли, узнали, що я... значить, маю троїх дітей, а по закону троє дітей не беруть воєнкомат. Ну, жінка, звісно, хвилювалася, всі хвилювалися. Ну, я пішов, підписав контракт в третьому полку. Пробув я 3,5 роки, з них 22 місяці був саме на зоні АТО. Значить, дослужився до прапорщика. Після повернення зі сходу України в 2018-му вирішив розводити собак. Як я на війні, так собаки тут вже приїхали, ми завжди були поруч. Додає, займається розведенням собак не заради грошей. Скільки щороку витрачає на їх утримання, назвати не захотів. Каже, прибутку з цього немає. Собаки – це віддушина. Вони багато чого дали позабути, що було там, і якісь неприємності. Їм треба уділяти ж увагу і уход, і прибирати за ними, і тренувати. Нині має 25 собак породи Джек Рассел Тер'єр та Парсон Рассел Тер'єр. Джек Рассел поменше, парсони повище собаки. Вони для охоти більш призначені, а джеки вони так і для душі, і для охоти, і ще для чого. Чого вибрав цю породу? Ну, мені дуже подобається. Вони і як мисливці, і як домашні улюбленці, і з дітями. Собака з улибака. Тобто у мене є такі собаки, які навіть улибаються, так попросиш їх. Разом з собаками чоловік бере участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. У мене є дві собаки. Це самі перші собаки, які їм вже по 10 років. Вони вже за цей період є чемпіонами 26 стран. Приїздив багато, де і Італія, і Франція, і був і в этом самом Чехія, Польща. Ну, багато де був. Розповідає, за 10 років об'їздили понад півсотні країн. За цей час собаки отримали 300 нагород. Анна Добрань, Нікіта Шендеровський, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.